Получается, друзья, работаем от генератора. Свет отключил часа 4 назад. Я думаю, через час и включат. Ну, работаем от генератора. И также запитано полностью весь сарай, все насосы, весь дом. И еще робим. Хватает. Вот он без перерыва робит уже сколько часов, и нормально. Пока всем доволен, потом хочу узнать, сколько оно возьмет бензина. По часам я засек, и вот не будет света там 4-5 часов. Я заглушу, потом включу свет и попробую узнать, ну, налью. Я знаю, сколько было. И узнаю, сколько, какой расход в час. Ну вот на моей, допустим, нагрузке. И сварку мы не подключаем, потому что, ну, це, воно не нужно. Мы дело в том, что как есть, что надо там подварим. А так в основном у нас таке, шуруповерт и маленькая болгарка. Короче, вот так. Вот такая ситуация. Сейчас мы всю крышу вы бачили в прошлом ролике. Так она у нас сделана и стоит. И сейчас начинаем гнать прогоны. Прогоны. И также там между двумя здоровыми прогонами еще будет стоять две стойки. Вот тут одна, она лежит, потом приварим, и другая, где дядя Саня режет. Ну и вот так гнать аж до самого верху надо. Цю сторону, ту, и также тут ставить стойки, и тоже тут гнать. Все воно связывается, все воно получается нормально. Все шикардосовски. Де соединение брусків в наш крабик, соединительна пластина. И вот так вот все потихоньку гоним. Вот получается, тут еще будет стойка. И там, ну, через каждые 2 метра стойка. И тут поверху уже отмеряем, отрежем, будет одна труба сплошна в длину. Потому что тут ферма, она не нужна, она не будет работать так, как ферма, бо тут 5 опор. И также на этой стороне. Короче, процесс идет потихоньку, двигаемся. Не спеша, но двигаемся. Вот так. Ну а туда еще не лезли, будем делать посадочные места для ферм на каждой опоре. Стойки, опора. И потом уже там закрепим тоже каждое стропило. Короче, а так. Вот такие вот у нас нюансы по ангару. Сейчас будем забирать поросят от барашки. Ну, короче, дивиться все, побачите. Погода холодно, ну, сонечко. Барашка, не кипишуй. Значит, друзья, дивіться, яка ситуація. Оцих поросят, що було 16 штук, ми забрали в 25 днів 5 штук, оставили 11 штук. Гляньте, які красавці. Всі один в один, які крупні, хороші всі поросята стали. Ну, тут небагато днів пройшло. От бачите, всі підрівнялися, як забрали тих 5 самих крупних. Я не знаю, скільки днів, 4, наверное, ми назад забрали, 5, да, десь так. Ну, дня 4-5 забрали назад, дивіться, які
ці 11. Вони вже і догнали, мабуть, тих. І сьогодні у нас 24 дня цим поросятам. І тут ще хуже ситуація. Тут крупних штук, мабуть, 6. І маленьких багатенько. Тому, ну, от навіть я даю отак насиплю їсти, і от маленький там один чи два все время дергають її за вимя, тому що не вистачає йому, ось, допустим. Воно живеньке, хороше, ну вони його відкидуть, воно мале, а всі ж ці гугелі крупні, ось гляньте, яке. Давайте я зразу його візьму і заберу. Ось крупний. Отакий. Да. І отаких ми ще штук 5-6 виберемо у неї, крупних, отаких гугелів у 24 дня. А мелочь всю оставимо тут, і хай вони ще так само дні за 10, за 11 піднаберуть і вирівняються, як ось оці справи. Тут так і є 15 поросят, ну а тут так і було 16, 5 ми забрали, 11 осталось. Зараз оцих гугелів, отак поки вона є, ось крупний дуже. От уже ж. Вон, та їх багато тут крупних. Зараз будемо ловити. Поки вона відвлечена. Ось другий пішов. Крупняк, все. От мамки уходимо. Вон третій під стіною. Ага, в углу в самому, да. Третій. Четвертий. Ось вони де, короба. Ось, толстолоби мої, а? Жевжики, диви які, 4. Ще треба 2 забирати. Та ви не бігайте, вас поки... Ось вона один за стінкою. Ага, щас. Високий. Да, я бачу. П'ятий. Отак. І тут така сама ситуація буде. Зараз вони. Он він. Здоровий. Ні, ось перед стоїть до нас голова. Я за кому. Біжи туди до мами. Оце він самий. Оцей? Барашка, їж спокійно. Який? Ось він стоїть. Оцей? Да. Спина. Ох, він самий хитрий. Ти бачиш, він під неї біжить. Зараз різко. Раз. Ти, заразюка така, жевжик ти. Все? Да, все. Баранеска, извини, що потревожили. От, бачите, друзі, ось ще штук. Тихо. Шесть штук крупних одібрали. О. А якщо я зараз цього не зроблю в 24 дня? О, якраз всі крупнячки. То цим... Оці мелкі, вон дивіться, мелких, раз, два, три, чотири, штук 5 є мелких, да? Даже може і 6. Отакі вони і остануться заморож, ось як останній. Я її насиплю, і всі бігають крупні, а ці мелкі бігають біля вимя і смокчуть, тому що їм не вистачає, вони їх силою відталкують і все. І вони не можуть добратися до свого соска. В неї 14 сосків. І зараз у нас осталось, раз, два, три, чотири, шість поросят ми забрали, 9 поросят? 10. 10? Ні, не може, якщо ми 6 забрали, чи 5? 6, значить 9, і в неї 15. 9 поросят на 14 сосках, буде отлично. І 11 днів, я думаю, піднімуться, ого-го. Ну так же сама, така сама історія ось з цим. Гляньте, ну любо дивитися, дивишся на поросят, всі отлічні поросята. І вони вже догнали, мабуть, і тих, що ми забрали крупних. Дивіться, які живчики бігають, мотаються. Ніхто вимя не теребине її, тому що їм всім вистачає. Предстарт взагалі поганенько їдять, тому що молока вистачає. І вона не загулює.
Поэтому в кого будут такие опоросы по 20 штук, по 18, робіть так само и не пожалеете. В 22-25 дней забрали, а мелочь оставили, ну так, чтобы она не загуляла, чтобы меньшую половину забирайте, да? И все отлично будет. Ну а теперь, друзья, поедем туда их в новый сарай для доращивания, и там зважим, и тоже узнаем, какой вес у них. Ну и все так само и робим, как и робили с этими. И покажу вам оцих 5 штук. Четвертий или пятий день, они там не помню, надо видео глянуть, коли я знімав. Ну записували. Ну записували, ну подивитись, поноса в них немає, густі. Какашки, все отлично. Їх, кстати, вони хрюкали, ну типа скучали там, по-моєму, щось взагалі недовго, саме мало, да? Дня два. Дня два і все, да, і зараз нормальні. Да, баранеска. Моя ти баранеска. Худа, витягнули тебе, да? В неї такі, в неї, мабуть, покрупніше, да, чим в этой. Ну, а ви все, радуйтесь, ви осталися. О, вон, диви, раз, два, три, чотири. П'ять штук маленьких є, мелких. Хай, піднімуться всі. Да, все, уїжджаємо. Прощайтеся з мамою. Встретимся в новом сарае. Так, друзья, короче, переехали уже в цей сарай. На градуснику было 40 градусов. Двери открыли, то стало 35. Ну, то есть жарко тут. Буржуйка топится. Будем свішувати. Так, а тут вот так. Нули. Нули. Все, и начинаем. И он вот ту клетку их. Крикливенькие. Тихо, девчатка. Сколько их? 9400. 9400. 24 дня. Пошли. Всякі скрикливі, да? 9400, 24 дня. 15 поросят. Ого, хороший вес. Тихо. Скільки? 7500. 7500. Тоже хороший вес. У 24 дня отлично. Что там, нули? Ага. Сколько? 8. Ага. Бежи до своих братьев и сестер. Бачу, барашки крупнее, да? Треть? 8 ровно. Ага. Бежи. Треть? 7300. Ага. Бежи туда, до своей банды. И шостый. Треть? 6-9-7. Ну, 7 килограмм. Вот такий, друзья, вес у 24 дня. Вес, я вам скажу, приличный. Сейчас я їм от тих поросят, а вон ті 5 штук. І подивіться, ну разниця не значить. Ну все одно ті 5 більше, да? Да, ті 5 більше.
яких забрали. Я зараз лампу оттуда заберу, а цим повісю, бо ці ж менші, тільки від мамки. 10 днів разниці, так. Да. У барашки не хуже поросята, так? Да? Хоча барашка... І все, залишилося в нас тепер слідуючий раз. Будемо забирати у Машки всіх 11 штук. І потім через время у барашки всіх 9 штук. І всі поділимо, бо тут клеток у нас, ну, розділю так на ті, на 3 клетки. І будуть всі клетки затарані. І з цих усіх клеток я тепер на щелеві виберу 25 штук, тому що 20 штук там малкувато. Можна ще 5 штук туди докидувати на вирост, на щелевих. А якщо зима, морози, то може всі 30 туди нормально було. Ну, 25 саме буде золота серединка. За цих виберу 25, а все остальне заберу в той сарай. І цих же ж 25 відсюди туди перегоню, потім уже коли буду, коли тих усіх перед Новим годом уберемо на м'ясо. Ну так. Ці зараз покевкають пару днів і успокоїться, як і ці. Ці нормально вже їдять хорошо, какашок не видно їх. А, ось, убирали, дивіться, одні ці, як ці. Ні, не гузирики, а ці. Кукурузні палочки. Як кукурузні палочки. Хороші. Все, нема, не поносив нічого. Я думаю, у вас так буде. Беріть приміри своїх колег. А так, друзі, таким методом можна спасти і вирівняти поросят. Понятно, було б їх штук 10-12, ніхто б їх не забрав, вони були б там 35 днів чи більше. А так, і за те, що їх багато, ми отак поочередно крупняк відбираємо, а мілоч дотягується і виходить всі нормальні поросята. Так що то так, ніяких там проблем особо в откормі не буде, тому що поросята не маленькі, не засмоктані, не чаморошні. І так потихоньку, я віса тут викоставлю, тому що будемо вже ж зараз туди-сюди забирати цих умашків всіх. Не буду їх туди тягати, туди-сюди. От скільки мені писали, що багато поросят, вона їх не витягне, витягують, усе нормально і всі поросята, ну, можна сказати, хороші. І не подавила особо, не та, не та. Так що, я думаю, все буде шикарно з нашими жевжиками. А пищать, як від мамки забрали, пищать. Вони ж самі, це ж самі головні там були у барашків, самі крупні. А все, жужжіть, не жужжіть, уже все. Ну, а ці... Та, зараз обнюхуються будуть, вон туди мордочки висовувати і обнюхувати друг друга. Так що, друзі, всім спасибо за внимання. Ой, тут жарища. Ну, їм то лучше, хай пожарче буде. Кожен день протаплюємо, щоб стіни були теплі. Тут опілки у нас, мабуть, так опілок. Ну, більше, мабуть, так. Тепло, хорошо. Ну, а так. Коротше, всім спасибо за внимання. Жевжиків забрали. І тепер будемо забирати цілими виводками. Поділимо на три клітки, буде отлично. Всім пока!